Good evening, everybody. Welcome. Ще раз вітаємо усіх присутніх. Ласкаво запрошую, я Олекса Півський від імені Українського організаційного комітету. Ми вас вітаємо і дякую за те, що прийшли до нас цього вечора. Ось журналіст, що виграв нагороду Еммі, національний політичний репортер для Аксіоса, пан Джонатан Свон. Джонатан нам запросить президента, але перш ніж він це зробить, ми хочемо привітати пана президента від нашого їх зборів. Пане президенте, для нас у поколіннях цілих превелика рідкість, що світ бачить такого лідера. Ми вами захоплюємося, вас шануємо, ми вас цінуємо. Дякуємо, пане президенте, за те, що зробили свій вибір і виведете не тільки свою країну, виведете цілий світ. Ви дбаєте за поранених, за родини вбитих, за міжнародні спільноти. Ми зібралися тут, у Давосі, в українському домі, щоб дати вам змогу поділитися невеличкою частинкою вашої енергії з нами, а вам віддати нашу щиру любов і захоплення. Ми дякуємо від усього тут присутнього колективу. Дякуємо, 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 дякуємо. А ми підключені, я так розумію. А, окей. Да, добрий вечір. Неочікувано, я просто не знав, що ми вже підключені. А, не чути нас? Не чути? Окей. Окей, не чути. Так буває. А зараз чути, що я говорю? Ні? Ви не чуєте бреду? Do you hear any voice? Nothing. Нічого, так. На жаль. Дмитро, мені здається, що у вас є питання з вами. Вашу підготовку, ні? А зараз, окей? А, good evening, everybody. Дуже дякую. Дуже приємні слова сказали. І так зустрічаєте. Дуже тепло. Do you have any translation there or not? I don't understand. Could somebody answer me? No? Відповісти, чи є переклад, чи ви чуєте переклад? Can
Я не зовсім розумію, що відбувається. Мені щось перепадає. Так, хто буде говорити, там вистачить. Да, Джонатан Овінс. Наша промова ніякої немає. Немає. Може, чи ж говорити? Ми можемо довго дивитися один на одного. Я просто роблю це з задоволенням. Ви всі красиві люди, але я не зовсім розумію, чи ви чуєте нас. Напевно, чуєте, раз ви посміхаєтесь. Але тепер не чуємо ми вас. І мені складно вгадати, що ви говорите. Мене чуєте, пане президенте? Це говорить Джонатан Свон. Ви мене чуєте, пане президенте? Це Джонатан Свон говорить. А, Джонатан, тепер я чую переклад вашого голосу. На жаль, я вас не бачу і не чую ваш реальний голос. Але вже непогано, що вас That's good enough. Перекладає. Так воно влаштовано, так воно передбачено, пане президенте. Окей. Ну, я хотів би хоча б бачити людину, з ким я спілкуюсь. Це сучасні технології. Well, now you're frozen, unfortunately. So, у них на екрані... У них на екрані... Я зараз бачу... Застигла ваша картинка. Ліва Шрайбера, який пальцем показує, де хтось, наче хтось сто. Привіт, ми всі ваші фанати. І він показує, що звідси начебто йде голос. Тобто я розумію приблизно, де ви знаходитесь. Ось там, де показує Лі. Ось там ви знаходитесь. І якщо камера зрозуміє, що треба трішечки лівіше, це о, привіт, містер Свон. Я вас бачу. You can see me now? Yeah. Ви мене бачите, так? I can see. Now I see okay. you and hear you. President Zelensky and I first. Пане президенте, ми, якщо пригадуєте, торік у січні в Києві зустрілися вперше. Відтоді ви стали провідником нації, що воює і перемагає. Дякуємо за те, що до нас сьогодні приєдналися, пане президенте. Дуже дякую. Дуже дякую. Такі, правда, слова із самого початку. Я думаю, що провідник вся наша країна і наш народ, наші прекрасні люди. І я думаю, що вони є тією потужністю нашої держави, яка заслуговує саме на вашу підтримку, на вашу вдячність. Тим не менш, мені дуже приємно, правда. Mr. President, you said something. Пане президенте, ви того місяця сказали одну річ, що я не можу забути. Ви сказали, я цитую, люди бачать цю війну в Інстаграмі, у соціальних мережах. Коли їм набридне це, вони прокрутять далі. Тобто, здається, що заможні люди, що от як оті, що зібралися тут у Давосі, можуть бути нечутливі до українських страждан. Чи ви справді стурбовані тим, що Захід може втратити інтерес в Україні? Зацікавленість у ній. Я вважаю, що питання не в тому, хто з поважних людей сьогодні зібрався тут. І питання навіть не в тому, який рівень заробітку, а доходів є у людей. Питання, що в цілому люди втомлюються від будь-чого. І питання, на жаль, в тому, що це як будь-яке медіа працює, коли хтось дуже популярен, коли та чи інша тема дуже популярна. На жаль, я повинен констатувати, що світ в цілому достатньо цинічний. І війна – це такий для багатьох, на жаль, для багатьох, це такий, знаєте, для користувачів соцмедіа, це така тема, знаєте, так кажу, це така тематика, і вона може втомлювати людей, і люди хочуть перегортати, люди хочуть
не бути втомленими від війни. І в якийсь момент люди хочуть чогось нового. І це, на жаль, ще раз повторюсь, на жаль, це цинізм сьогоднішнього світу. Люди хочуть щось нового, нові якісь картинки, щось новеньке дають нам. Ми втомилися це бачити. Одні ті самі люди, одні ті самі жертви, та сама Україна. Її постійно жалко. На жаль, на неї напала Росія. Але ми це чули, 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 чули. І за місяці люди можуть від цього втомлюватися. Ви знаєте, так само, як і втомленість є у військових, які воюють, які стоять, наприклад, сьогодні на сході нашої держави, і 100 людей гине щодня. Просто 100 людей, уявіть собі. І це правда. Вони гинуть, вони втомлюються, гинуть і втомлюються. А дехто не втомлюється наступати на нашу державу, тому що абсолютно все одно, скільки людей, його російських військових, загинуло сьогодні. Абсолютно все, все одно, він не знає, як вони виглядають, як їх забудуть, яка кількість точна, яка кількість трупів, вони їх не забирають. Тобто ви розумієте, да, у нас це, на жаль, якщо я говорю в принципі про людей таке, але у нас десятки тисяч чорних пакетів з людьми, яких не забирає Росія. Це їх солдати. Просто їх військо. В цьому і є ці сторони такого, знаєте, в цілому такого цинізму, який дає початок будь-якої агресії. І будь-яка агресія приводить до війни і потім до повномасштабної війни. Наша задача, щоб світ не втомлювався від війни і підтримував Україну, тому що ми боремося за ті цінності, якими люди живуть і дихають їм як киснем щоденно. Чому? Тому що ми так звикли, і коли їх ніхто не забирає, ми не розуміємо їх ціну і цінність. І ми це не розуміємо. Я так само жив і так само вважав, що свобода слова, мій вибір, де відпочивати, як працювати, ким бути, ким стати, якою мовою розмовляти. Я вважав, що це мій вибір, і не думав цей вибір захищати. Чому? Тому що я вільна людина, і поки в мене не почали це забирати. І ось тільки коли у тебе забирають щось звичне для тебе, ти починаєш розуміти ціну цим речам. І тому, ще раз повторюсь, оцінити війну, втрати, як констатую ще раз, на жаль, ти можеш тільки коли ти щось втратив до кінця. І тому мені потрібно говорити, і я вам вдячний за сьогоднішню зустріч, і Олені також дякую, і всім вам, і правда за те, що нам потрібно говорити з вами, і говорити, і показувати всі ті деталі цієї агресивної, цинічної справи військово-політичного керівництва Російської Федерації. І якщо ви будете втомлені від цієї теми, Україна не буде на перших, як то кажуть, шпальтах, на перших шпальтах світу, і ми не зможемо отримати те, чим ми можемо захистити нас. Ми не зможемо отримати пріоритетну зброю, фінанси, санкції проти Росії, заблокування рахунків цих олігархічних структур, які потім витрачають ці гроші на цю криваву війну. Мені здається, я дуже довго говорю. Вибачте, будь ласка. You covered a lot of ground there. Але ви багато про що сказали, пане президенте. Що ви скажете американцям, що не вважають, що український суверенітет вартий того, щоб США безпосередньо втручалися і ставали безпосередньо дубою з Росією, мали військову конфронтацію з цією країною? Сполучені Штати Америки, ми вдячні за те, що вони вже роблять для України і підтримують ті чи інші рішення. Іноді дещо нам потрібно від європейських держав, і я їм також вдячний. Є одне для мене одна дуже важлива річ. Країни, які сьогодні знаходяться в НАТО, в альянсі,
в якій доступу всім країнам немає, на жаль. Але тим не менш, країни, які знаходяться сьогодні в альянсі, в НАТО, вони повинні знати і вірити, що якщо та чи інша країна, агресор, буде на них наступати, НАТО. НАТО захистить таку державу. І вони повинні це знати, розуміти, і найголовніше в це вірити. Тому якщо Сполучені Штати Америки не будуть допомагати Україні, а це значить, що не будуть допомагати захищати свободу і демократії, еталоном якої є Сполучені Штати Америки, принаймні, вони про це говорять вже довгий десятиріччя поспіль, і якщо вони не захищають такі цінності, незважаючи, є держава в НАТО, немає держави в НАТО, то під сумнів вони ставлять захист НАТО і інших держав. Я в цьому впевнений. Чому? Тому що першочерговою є Україна. Вона тут. Вона сьогодні на кордоні з Російською Федерацією. І сьогодні на нас наступає. І якщо ми впадемо, якщо Україна не витримає, Росія піде далі. А далі вона піде на прибалтійські держави. В Естонію, Литву, Латвію. І ось там. Це маленькі держави, які самостійно, а навіть якщо вони разом об'єднаються в трьох, вони не зможуть захистити саме ті цінності, про які я вам тільки що сказав. І тоді вже вони повинні будуть продемонструвати, що вони є членами НАТО. І Сполученим Штатам треба буде це продемонструвати. І ось цей момент американці, військові, вони повинні будуть летіти в Литву, Латвію і Естонію, згідно 5 поправці. І вони повинні будуть там воювати і там гинути. І ось щоб ті чи інші військові, ті чи інші громадяни Сполучених Штатів, інших європейських держав, які є членами НАТО, щоб вони не гинули, щоб вони розуміли, щоб вони не гинули, і щоб бачили сім'ї, не бачили потім те, що бачать наші сім'ї, і треба підтримувати Україну. Я так вважаю. It's an important debate going on. Це дуже важливі дебати в США. Як ви знаєте, націоналістичні настрої зростають. Найперше Америка, оце цей рух. Звісно, Україна не член НАТО. А що ви скажете тим американцям, що гадають, що це суто європейська проблема? Хай вони допомагають Україні, хай вони дають відсіч путінській армії самі. Як російська навала може загрожувати Сполученим Штатам, питають такі люди? Я думаю, що мені нема чим додатково сказати. Я думаю, що їм перш за все треба почати читати документальну літературу, що почалась Друга світова війна, як це було, де була Європа, як вона була окупована, коли потім з'явили союзники, коли Сполучені Штати Америки почали підтримувати європейський континент, як все це було і що би було, якщо б вони не вступили в цю війну. Я думаю, що нам достатньо десятків мільйонів жертв Європи і Сполучених Штатів Америки і інших держав, і канадійців тощо, які втратили свої сім'ї, але вони тоді не втратили, і слава Богу, вони тоді не втратили. Мільйони людей, Європа, мільйони людей втратили, тому що гітлерівська Германія саме там наступала, безжалісно вбивала, безжалісно катувала. І ми розуміємо, що відкритий геноцид проти єврейського народу – це один із факторів кривавої війни і один із етапів всіх тих історичних досліджень. Да, і ми розуміємо, що такі люди, їх не можна боятись, тому що коли ви боїтесь, вони збільшують цей апетит і крок за кроком, а потім розумію, що все можливо, і починають захоплювати, обесцінюють всі
цінності, про які ми сьогодні з вами говоримо, захоплює ту чи іншу державу, а наслідками якої є потім такі страждання, трагедії і мільйони жертв. І тому, що мені додати людям, які говорять сьогодні, Європа – це Європа, це десь далеко за океаном, це не у нас, це в світі. Світ набагато менше, ніж нам здається. Якщо ми з вами візьмемо зараз тему не війни, а візьмемо з вами тему, наприклад, питання COVID-19, ми з вами зрозуміли, що світ дуже маленький. Він був одразу, він був всюди, і ми всюди боролись, і всюди була нестача, і був дефіцит вакцин, і всюди одразу світ показав, що він не об'єднаний. Всі спочатку, ви пам'ятаєте, боролись, це країни із Союзу, це з Європи, це Сполучені Штати. Тут ми дружимо, тут ми не товаришуємо, тут не товаришуємо. Хтось раніше, пізніше отримав ці вакцини, а потім в якийсь момент люди почали об'єднуватись, почали тиснути на свою владу, почали розуміти, що коли хворіють всі, лікувати треба всі. Ось вам приклад. COVID-19, розповсюдження такої самої війни, такої самої трагедії. Дуже швидко це відбувається в сучасному світі. Так само і агресія Росії. Ми знаємо, що вона почалася. А чим вона закінчиться? Де вона закінчиться? В Латвії, в Польщі, в Німеччині? Вона пройде Угорщину, яка підіграє Росії? Або там залишиться? Ніхто не знає. Багато держав, які у Другій світовій війні підігрували і домовлялись за спиною у більшості Європи, домовлялись про своє мирне існування або свою нейтральність, домовлялись з Німеччиною. І що потім отримали? У них були що? Особливі якісь нації, у них були особливі євреї, не схожі на євреїв, які були в Польщі. Ні, постраждали тоді всі. А потім Бабін Яр, подивіться в Україні, а потім в Бабіному Яру 100 тисяч людей закатованих, і не тільки євреїв. Закатовували всі, вбивали українці, кожен п'ятий українець загинув у Другій світовій війні, кожен п'ятий. Ось і все. Тому вибачте, що я так говорю, але я думаю, що для окупації не існує поняття відстань. Не існує. Я думаю, що найважливіше на самому початку зупиняти будь-якого агресію. Пане президенте, ви говорили про те, як це може скінчитися. Ви говорили на вихідні, на телебаченні, що це може закінчитися тільки дипломатичними зусиллями. Чи ви сподіваєтеся підписати мирну угоду в якийсь момент з Володимиром Путіним? Я розумію, що будь-яка війна закінчується дипломатією. Дипломатія може привести до миру. Мир – це бажання кожної нормальної людини. І повірте, кожної хто на фронті і хто на дивані. Іноді, правда, гарячі голови, які на дивані соцмережі, вони воюють міцніше, як їм здається, ніж ті, хто захищає нас на фронті. Але це сучасність. Нічого з цим не зробить. Але в цілому будь-яка людина, коли холодна голова вже в неї стає, розуміє, що будь-яка війна повинна закінчитись миром. Чим закінчиться наша війна? Давайте на це подивимось об'єктивно. Стражданнями багатьох сімей, втратою великої кількості людей, великими втратами рідних, близьких, батьків, які пережили своїх дітей. Це ж трагедія для всіх нас, у кого є діти і у кого немає. Я впевнений, всі розуміють це відчуття. Все це трагедія. Я сьогодні вручав нагороди посмертно героям України, в Маріїнському залі і в Києві. До мене не підходили ці воїни, до мене приходили їх батьки, дружини 23-24 роки. Я вам кажу, скільки було цим дівчат. Я в шоці. Вони плакали, у мене також були мокрі
глаза, мокрі очі. І я на все це дивився. Я не бачив там в очах щастя. Я не бачив щастя, коли вони отримали золоту зірку. Я бачив там трагедію. І трагедію їх сімей. То чим закінчується будь-яка війна? Вона закінчується саме так, такими сльозами. Але у нас немає вибору, бо ми не починали війну, ми на своїй землі. Нам немає куди дітися. І тому ми міцні, і тому ми об'єднані, і тому ми воюємо тут. І воюємо за те, що я вам говорю, за свободу. Ніхто не хоче. Ніхто не хоче віддавати своє життя. Але люди віддають своє життя заради майбутнього. І це не пафосні слова. Не пафосні. За цією банальністю, про яку я сказав, віддають своє заради чужого. В цьому великий біль, велике страждання українського народу і будь-якого народу, який проходить війну. Ось чим закінчується війна. І оцінити цей біль неможливо. Вбивство рідних людей. І тому у нас немає виходу. І наша війна закінчиться нашою перемогою. Це не війна до останнього українця. Ми не маємо права просто віддати і землю, і людей, які живуть на цій землі. Думаєте, нам потрібна земля без людей? Ні. Думаєте, є щастя в тому, що результатом цієї війни є вимушено переміщені особи, які люди, які виїхали в інші держави, і які там живуть, і які люди поїхали, чоловіки залишились, поїхали жінки, поїхали діти. Ось і все. Тому буде перемога. Тому що це наша земля, наші люди, ми за них боремося. Віддаємо високу ціну, але точно буде перемога, тому що іншого виходу просто немає. Пане президенте, я хотів запитати, ви говорили в березні з російськими журналістами, що ви могли прийняти нейтралітет і відмовитися від членства в НАТО в обмін на гарантії безпеки, щоб Росія повернулася на позиції, що були перед 24 лютим, щоб могли відмовитися від тоді вже окупованої частини Донбасу і Криму. Чи ви і далі залишаєтесь на цих позиціях? Ви знаєте, з кожним кроком, з кожним днем все складніше і складніше. Думаю, буде організувати зустріч між нашими державами на рівні президентів. Це складно через те, що, знаєте, є якась лінія, яку прийти вже складно. Після того, що було Буча, Ірпінь, Маріуполь і інші міста, те, що ми бачили. Ви бачили також це, ми це в реальності бачили. І це складно. Але, тим не менш, ми повинні намагатися закінчити. Так, я вважаю, що ми будемо тиснути, наскільки це можливо, якщо у нас буде відповідна зброя. Відповідна зброя. І зброя тут не тому, що це, знаєте, просто така якась ефемерне поняття і просто така ідея, давайте постійно говорити про зброю. Ні. Тому що просто нам потрібна потужна зброя, яка дасть можливість не втрачати стільки людей. Тому що в сучасній війні борються у нас люди проти техніки. Іноді так відбувається. Як люди голіруч у нас зупиняли, в деяких містах зупиняли танки. Люди зупиняли, так воно і було. Нам не вистачає техніки. Чому? Тому що ми боремось проти такої великої за розміром держави і великої за розміром армії держави. Їх в 20 разів більше техніки. В 20 разів зараз на Донбасі 1 до 20. Уявіть собі, які у нас люди, які міцні наші воїни, який у нас народ. 1 до 20. Ось і все. Я просто не хочу, щоб гинули сотні тисяч людей. Тому потрібна техніка.
яка може боротися на великої відстані. Да, це важливий момент. Що стосується, і ми будемо тиснути до того моменту, поки Росія не зрозуміє, що іншого виходу, ніж примусити її до миру, іншого виходу немає. На сьогодні ми непогано працюємо на Харківському напрямку. Ми розблокували цей регіон і відбили там наші міста. Але ще раз я це повторю вже місяць всім нашим партнерам. Найкривавіша ситуація у нас на Донбасі. Ми втрачаємо багато людей. У вас є все, щоб зберегти цих людей. Просто почуйте. А те, що ви сказали, буде з Путіним розмова, або не буде, або буде якийсь інший формат. Чесно кажучи, ну, не тільки від нас це залежить. Тому ми будемо боротися до тих пір, поки не звільнемо, що можемо звільнити. Поки не звільнемо нашу землю. I want to make sure... Я хотів все ж таки пересвідчитися, що я правильно вас зрозумів. Тому що ви сказали дуже важливу річ. Я досі від вас цього не чув. Ви казали, що ви готові говорити з Путіним. Тепер він перетнув стільки ліній з Бучею, так далеко зайшов, що ви, може, і не хочете з ним більше зустрічатися і бачите це як потенційно просто перемогу на бойовище, а потім хай Путін здається цілковито. Ви можете так бачити майбутнє? У них така структура прийняття рішень в державі, що без нього ніякі рішення не приймаються. І ми повинні з вами це чітко усвідомлювати. Всі інституції у них об'єднані одним рішенням. Рішенням президента Російської Федерації. І якщо ми говоримо про конкретне рішення щодо припинення війни, то без нього це рішення не буде. То не обійдеться без зустрічі з президентом Російської Федерації. А після того, що вони наробили, а вже ж ви розумієте, великих бажань щодо цих зустрічей точно немає. І великих бажань зустрічатися з посередниками, їх немає і не має бути, і не буде. Тому я, в принципі, не сприймаю будь-яку зустріч з будь-ким з Російської Федерації, окрім президента Російської Федерації. І якщо тільки в тому випадку, якщо питання на столі буде одне – припинення війни. Все. Про інше нема про що. A few days ago, your military. Декілька днів тому ваша військова розвідка, генерал Буданов, сказав Wall Street Journal, що Росія програє і Україна забере назад усі тимчасово втрачені території. Це зробить силою, тільки силою, тому що немає іншого способу. Ви погоджуєтеся з генералом Будановим? Мені дуже подобається генерал Буданов. Я його поважаю. You like him, but do you agree with him? Ви погоджуєтеся, але чи він вам подобається, але чи ви погоджуєтеся з ним? Мені він дуже подобається. You like him, подобається, але чи погоджуєтеся ви з ним? Професійна людина, ви знаєте. Я пам'ятаю. He is a professional. But do you agree with him? Він професіонал, чи ви з ним погоджуєтеся? Я завжди погоджуюсь з професіоналом. Ви знаєте, я скажу вам відверто. But seriously, I don't want to belabor. Sorry. I don't want to belabor the point, but is this really? Yeah. Ціную вашу позицію, але чи реалістично забрати силою назад Крим? Чи це реалістичний намір, здійсненний? Це, я думаю, що це, розумієте, це на сьогодні це
Я впевнений, що це сотні тисяч вбитих військових з нашої сторони. Я не рахую людей з іншого боку, з боку ворога. З нашої сторони це сотні тисяч вбитих. Пан Буданов, професійна людина, я хочу закінчити одну річ про нього. Ви зрозумієте, напевно, деякі деталі. Ви знаєте, я деякі речі не повинен коментувати. Пан Буданов провів зі своїми підлеглими, провів серйозно дуже операцію, яка була в Афганістані. І дійсно це були дуже, дуже потужні кроки, і він героїчна людина абсолютно. І зараз він займається дуже важливими операціями, про які я не готовий говорити. Сміливості в ньому достатньо, okay. Дійсно, щоб, я думаю, що він і сам міг би повернути ту чи іншу територію. Але це його сміливість, це його впевненість, okay. І я радий, що в нас, я дуже радий, що такий дух у наших військових. Це найголовніше. Його не можна втратити, і вони його не втрачають. Але ціна. Ви знаєте, в чому є ціна. I have some questions that are personal. Я маю питання особисті, так би мовити. Михайло Подоляк у березні сказав, ваш радник, що Росія намагалася зробити на вас замах принаймні понад 10 разів від початку війни. Який був момент найближчого, коли вони найбільше підібралися до вас, скільки вам відомо із цих замахів, із цих спроб вас убити? Складне питання. Вони дуже багато разів це намагались зробити. І ви знаєте, напевно, будь-яка людина перший раз, хтось боїться, хтось задумується про це другий раз, третій, четвертий. Дійсно, коли це багато разів, ти це сприймаєш, як, пам'ятаєте, такий був фільм «День сурка». Пам'ятаєте, «День сурка» з Білла Мюрреєм? Да. І він вже й сам підтримує такий результат, тому що стільки намагань люди витрачали сили, гроші і тощо, і стільки намагань. І мені здається, що вже треба їм допомогти. Я вже готовий їм допомогти, але зранку я просинаюсь. І ну, тому я до цього ставлюсь достатньо філософськи. Я вважаю, що ми всі, коли вирішили відстоювати нашу державу і нікуди не бігти, а залишатись в Україні і бути тими, ким ми є, на своїх посадах, кожен на своєму місці, наш народ, ми всі вирішили, ми розуміємо, що така загроза є щоденно. І є багато смертей, про які я сказав. І, ну, поки я живий, і це не голограма, я реально з вами розмовляю. I'm very glad not to be talking to a hologram of Zelensky. Радий, що я не з голограмою. Розмовляємо. Пане президенте, коли настає війна, то головне це лідер. І ви дуже допомогли вашій країні залишитися єдиною і дістати підтримку від Заходу в такий критичний момент. Може, це складне питання, але скільки ви думали про те, якби комусь довелося вас замінити? Хто міг би стати на ваше місце, якби замах на вас, не дай Боже, вдався путінський? Кого б ви запропонували на своє місце, щоб побачили на ньому? Ви просто
постійно показуєте Ліва Шрайбера, і мені здається, що ви натякаєте на те, що це міг би бути він. He's shaking his head. Він відмовляється. Згідно нашого законодавства, в нашій державі, скажу, якщо чесно, є кому управляти в такій, кому керувати в такій ситуації державою. І ми це чітко розуміли, що якщо буде, наприклад, замах, той чи інший буде результат негативний. І якщо буде така ситуація, окуповане місто, окупований Київ, тому я як президент повинен був думати, хто буде займатися управлінням державою, щоб не втратити державу, не втратити керування нашою державою, не втратити наші інституції всі, починаючи не тільки з армії, закінчуючи з фінансовими інституціями, які повинні працювати щоденно, постійно, тому що люди отримувати повинні заробітні плати, соціальну допомогу, пенсії. Тому ми були підготовлені і розділені. Я прем'єр-міністр і голова парламенту. У нас парламентсько-президентська республіка. Ми розуміли, що якщо буде та чи інша втрата, ми будемо готові до цього процесу. Ми розділили кабінет міністрів, розділили його на дві частини. Це було два дубля, два кабміни, щоб країна могла бути захищена від будь-яких навіть таких результатів. Well, thank you, Mr. President. Дякую, пане президенте. Настав час на те, щоб дати змогу присутнім поставити два питання. Прошу. Okay. I'm Timothy Snyder and Timothy Snyder. The Ukrainian nation, українська нація дала нам усім багато часу подумати про важливе, що насправді є важливе. І це превелика послуга, що її зробила ваша нація усім нашим народам і усім нам особисто. Я хочу запитати вас, пане президенте, чого ви самі навчилися про українську націю? Про що ви дізналися? Що ви зрозуміли про свій народ? Може, щось таке, чого ви не розуміли ще 3 місяці тому? Дякую за запитання. Я завжди був впевнений, і це моє близьке оточення, моя сім'я також. А знається прекрасно. Я завжди був впевнений, що нас найкраща земля на світі. Я фанат України і завжди був. Я завжди, коли в мене була можливість ще до президентства обирати, де я хочу відпочивати, я б обирав завжди те чи інше місце в Україні. Навіть якщо десь гори вищі і кращі, для мене в Україні вони завжди були, кращі. Я вибачаюсь перед усіма, я впевнений, що для вас, для всіх вашій державі найкраще, тож вибачте. Але мені комфортно вдома. Я така людина, відчуваю я себе вдома тільки в Україні. І я, як будь-яка людина, я хочу захищати свій дім. Це так само захищати Україну, як просто захищати свій дім або свою квартиру. І коли до вас залізає якась людина вночі, як коли до нас залізли, вони о 4-й ранку. Так, вони через ракетні постріли, але все одно відчуття таке, що щось таке, якийсь злочин, і вони лізуть до тебе, і ти повинен все, що у тебе, навіть якщо ти спав до цього, і це неважливо, що тебе попалося під руку, ти повинен це взяти і відстоювати свою домівку. Саме таке відчуття. І я впевнений, що у більшості нас, у нас саме таке відчуття, що хтось до тебе заліз. А вони такі, вони залазять до тебе в квартиру, в домівку, потім в душу,
в голову, поки тебе, поки тебе просто не викидають з твого місця. І я тому, що вам хочу сказати, тому я завжди вірив. Для мене це був не сюрприз, що наші люди об'єднані. Повірте, що і об'єднались так сильно. Так сильно. Іноді у нас в різних частинах нашої держави, захід, схід, різні, знаєте, думки, різне бачення деяких речей, різномовні люди, так воно і є, на сході більше розмовляють російською, на заході українською, так воно і є. І я вам хочу сказати, що ми об'єдналися так міцно, і я щасливий, що я... моя впевненість в Україні, в українських людях, моя впевненість, вона підтвердила, що ми різні, але однакові. Що в деталях, в дрібницях ми різні, але в важливих речах, в стратегічних речах, в людських речах ми однакові. Цінності у нас однакові. І тому таке об'єднання виявилося у народу України. А ті, хто, знаєте, розколюють нашу державу, зазвичай це ті чи інші настрої, або це п'ята колона Росії, або це інші політики. Не хочу говорити про них сьогодні. Все це зайве. І це зайве. І я, те, що стосується мене особисто, окрім цієї впевненості, цінності і підходи до життя у мене змінилися. Абсолютно. Я зрозумів, що дуже прості речі, вони найважливіші. Діти поруч, живі близькі батьки, дружина з нею, все гаразд, живі сусіди, там у них нічого не горить, ракета до них не прилетіла, бо горе, воно спільне. І це вторгнення, це горе, яке спільне. Я зрозумів, що це найголовніше. Зібратися ввечері, зараз у мене немає такої можливості, але є таке відчуття. Зібрались ввечері сім'ї разом, просто на вечір. Просто подивитись один на одного і просто обіймати, поцілувати близьких. Мені здається, такі речі, вони найголовніші. І така держава наша, що ти після цієї війни, мені здається, що всі люди будуть по-іншому дивитись на нашу землю, на нашу природу, на нашу воду. Впевнений моїми очима, ну я вам вже сказав, я завжди бачив краще, ніж ну, не знаю, для мене це так. Краще, ніж іноді це виглядало, скажу відверто. І я думаю, що переоцінка цих цінностей відбулась, і все, напевно. Та й все. And we have one more question. І ще одне питання залишається. Пане президенте, вибачте, що я з двох частин вам питання запропоную, але ви знаєте, що актори завжди користають з нагоди виступити. Отже, моя група «Будь-що мам на Україну» і багато таких дружин існує на те, щоб підтримати українців, їхню мужність, їхню тривкість, і ми маємо тут величезну підтримку і в своїй країні, і в світі. Підтримку Україні. Зверніться до мільйонів американців і мільйонів у світі. Якби ви могли звернутися до тих, хто ще вагається, хто ще не зважився остаточно підтримати Україну. Що б ви їм сказали, пане президенте? Я хотів би перш за все сказати людям Сполучених Штатів Америки, людям світу, людям Європи, хочу їм сказати відверто, ви набагато сміливіші, ніж вам іноді здається. Не чекайте, поки війна буде стукатись в ваші двері.
воюєте сьогодні за ті речі, за ті цінності, про які сьогодні так багато ми говорили. Я хочу сказати, що ваші держави, ваші незалежності побудували ваші діди, прадіди. Вони точно були такими самими сміливими, як сьогодні показує український народ. Я в цьому впевнений. Тому що без війни за незалежність не може бути здобуття свободи і незалежності. Це правда. Те, що в 91-му році Україна отримала незалежність, ці двері були не закриті. Це питання не було вирішено. Це було не зовсім до кінця. Сьогодні ми воюємо до кінця за свободу і незалежність. Тож, я знаю, що ваші прадіди, прадіди, діди, вони були дуже сміливими, міцними. Будьте такими, як вони. Да? Ну, а якщо просто двома словами, нам потрібна зброя і санкції, а ми вам за це свободу і незалежність. Мені здається, що це справедливо. Браво. Thank you. Чудово, дякую, пане президенте. І друга частина. У цій гострій фазі війни, що ви сказали, найнагальніша потреба в плані гуманітарної допомоги, і як це може відрізнятися від перспективних потреб, коли буде реконструкція, відновлення? Я вибачте, не почув. Що зараз треба гуманітарного, і що треба на перспективу відтворення і реконструкція? Це друга частина моєго питання. У цій гострій фазі війни є якась нагальна потреба гуманітарна. Яку б ви назвали найнагальнішу потребу гуманітарної допомоги? І це, мабуть, відрізняється від перспективних потреб, коли починається вже відновлення і відбудова. Сьогодні є, я би їх багато, багато потреб, багато проблем. Ну, з гуманітарного характеру я б назвав, виділив би зараз дві речі, дві основні. Перше – обмін людей. Це на сьогодні гуманітарний момент і дуже політичне рішення, яке залежить від підтримки багатьох держав. У нас сьогодні декілька тисяч людей, ви знаєте, що вони знаходяться в полоні, після заблокованого Маріуполя, після заблокованого Азовсталі, вони вивезені, і окрім цього, із Донбаса, і були люди, вони сьогодні знаходяться в полоні. Це відважні люди, абсолютно відважні. Я їм вдячний безмірно. Вони зробили велику працю, напевно, героїчну і впевнено історичну. Ми маємо їх обміняти. І тут треба, щоб всі держави, ми доєднали і Організацію Об'єднаних Націй, і Швейцарію, і досвід ізраїльтян, і багато-багато країн. Але це складно, тому що всі ці країни намагаються розмовляти з Росією і іноді ведуть ті чи інші розмови, так, і свої розмови з Російською Федерацією. Тому на сьогодні дуже важливо, щоб весь світ не умовляв Росію. Ні, не умовляв, ні в коєму разі. Загравати не можна, гратися з Росією не можна. Але тиснути політично через будь-які важливі, через потужний бізнес, через закриття цього бізнесу, через нафтовий ембарго. Так, погроження, але нормальне погроження, санкційне, бізнесове погроження. І через ці погроження забирати до себе можливість обміну, активізувати обмін наших людей на російських військових. Нам не потрібні російські військові, нам потрібні тільки наші. Ми готові хоч завтра міняти. І цей обмін, він дуже важливий. Це перший момент. Другий момент, попереду харчова криза у світі. Вона буде. Буде дефіцит харчової продукції через блокування всіх портів в нашій державі. Сьогодні заблоковано 22 мільйони тонн зерна, соняшника тощо. Заблокована Російська Федерація, яка контролює повністю Чорне і Азовське узбережжя. Також заблоковані всі наші порти. Також вся
еліта, бізнес-еліта, політична еліта повинна робити ті чи інші заходи для того, щоб розблокувати це зерно, щоб воно було вивезено в країни Африки, Азії, європейських держав, щоб було людям що їсти. І це правда, в деяких державах саме так буде стояти питання, що нема що їсти, бо буде голод. Це абсолютна правда. І з цим потрібно допомогти. Тому що якщо ми не вивеземо найближчі місяці, якщо не буде політичних домовленостей, так, з Росією через таких посередників, про яку я вам говорю, то буде, буде голод, буде катастрофа, буде дефіцит, буде висока ціна і згніє. Все це згніє і в нашій державі. Ось і все. Мені здається, на сьогодні ці два гуманітарні питання найважливіші. Я б відзначив би третє питання. Воно може бути найболючіше, але у нього немає поки що, як в цих двох питань, практичного рішення. Я його поки що не бачу, тому що ми не можемо знайти поки що інструмент, як це зробити. Я поясню, біля 500 тисяч людей були примусово вивезені і депортовані на територію Російської Федерації або на окуповані частини Донбасу, які були вивезені силою. Діти окремо, батьки окремо. Таких випадків дуже багато. І ми багато звертались до і Червоного Хреста, міжнародної організації, і до Організації Об'єднаних Націй. Там, де вони є доступ, там вони шукають цих людей. Ми шукаємо їх. Це складна історія. Ми не можемо зайти з вами в інтернет і знайти цих людей. У цих людей забрали паспорти, забрали доступ, немає телефонів тощо. Це глобальна проблема. Я розумію, що вона дуже актуальна, але в цій проблемі я поки що не можу знайти, особисто я не можу знайти формат рішення цього питання. Я хотів би звернути увагу міжнародної спільноти на це питання. І хотілося повернути людей, просто повернути додому. Навіть у тих випадках, коли не можна повернути, хоча б повернути інформацію щодо того, де вони і що вони живі. Мені здається, це також дуже важливе питання. А щодо відновлення держави, я думаю, що це буде велика робота. Велика об'єднана робота всього світу. Запропонована наша модель сьогодні розглядається країнами світу, розглядається Європейським Союзом, Британіями. Звернулися цією програмою до Сполучених Штатів. Це шефство кожної країни над тим чи іншим конкретним містом, зруйнованим після бомбардування Росії, і брати шефство, таке патронат, і відновлювати, об'єднувати наших фахівців, об'єднувати бюджети. Питання не тільки в грошах, питання в досвіді, питання в фахівцях. І ви це прекрасно знаєте, що коли ми всі об'єднаємось, ми дуже швидко повернемо до життя нашу країну, і вона буде ще красивіше, ніж вона була. Хоча ні, такою самою, я думаю, так, справедливіше. Well, Mr. President, пане президенте, знаєш, що тут багато в цій кімнаті зібралося, в Давосі зібралося, в режимі онлайн превелика аудиторія. Багато людей, що мають змогу вам допомогти в тих проблемах, що ви назвали. Я хочу від усіх присутніх подякувати вам за те, що приділили нам час. Сподіваюся вас побачити в майбутньому сприятливіших для України обставинах. Дякую вам за ваш час, пане президенте. Дякую за цю можливість. Дякую всім за запитання. І дуже приємно отримати від вас таку потужну підтримку. Всім вдячні. Абсолютно велика честь. І знаю, що там великий бізнес зібрався. І я чесно вважаю, що абсолютно, я вважаю, що може робити бізнес сьогодні. Ось сьогодні вже, коли ми готуємо відновлення нашої держави після перемоги, це обов'язково станеться, війна закінчиться. Для нас дуже важливо, щоб
світові компанії, світові бренди, що вони всі пішли до російського ринку і прийшли до нас. І повірте, у нас, ну, ви знаєте наших людей, а це велика допомога, яку ви можете зробити, тому що це буде, по-перше, це працевлаштування, по-друге, такі бренди повинні бути в розвинутій державі, саме таку державу ми будуємо, а третє, щось таке, мені здається, погане за те, що зробила Росія, ви їм повинні також зробити. Мені здається, це справедливо. Слава Україні! Слава Україні! Дякую!